За інформацією синоптиків, в Україні хмарно. Вночі в західних областях, вдень в Україні, Помірні, в Черкаській, Кіровоградській, Полтавській, Сумській та Харківській областях значні дощі. Вітер переважно південно-східний з переходом в західних областях на північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень у східних та південно-східних областях подекуди пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура вночі 2-7, вдень 6-11 градусів, на сході країни до 14, у південній частині вночі 7-12, вдень 13-18, у Криму до 21 градусу, по Київщині вночі без опадів, вдень дощ, вітер переважно південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура по області вночі 2-7, вдень 6-11. У Києві вночі 5-7, вдень 8-10 градусів тепла.